Зіслання Святого Духа обіцяв апостолам Христос у день свого Вознесіння. Обіцянка сповнилась через 10 днів, на 50-й день після Воскресіння. Тому свято ще називають П'ятидесятницею. Праздник зіслання Святого Духа відносять до найважливіших для християн і вважають днем народження церкви. В цей день земля наповнюється великою благодаттю, кажуть священники, тому що Дух Святий у вигляді вогненних язиків зійшов і перебував на апостолах як символ очищення, святості, символ, який проганяє темряву і дає світло життя для людини. Зіслання Святого Духа на апостолів надає їм значення місійного характеру. Немовби Дух Святий, який зійшов на них, дає їм силу, мужність і відповідальність, і розуміння Святого Писання, і проголошення оцієї доброї новини про відкуплення світу і воскреслого нашого Спасителя Ісуса Христа. В Пресвятій Трійці проявляється повнота благодаті Господньої, що подається людині через хрещення, кажуть священики. Тому для християн свято Трійці подвійне. У день П'ятидесятниці відзначають саму подію зіслання Святого Духа на апостолів, а в понеділок віддають особливу честь Святому Духові, як третій Божій особі. Зіслання Святого Духа для нас має дуже велике і духовне значення. Плоди Святого Духа – це є мир, любов, довготерпеливість, стриманість, тихість, покора. Це є плоди Святого Духа, тому ми десь повинні пам'ятати про те, що несе в собі оцей дар Духа Святого, який кожен із нас отримує. Тому ми є відповідальними за цей дар. В народі свято зіслання Святого Духа ще називають зеленим. В цей день церкви та оселі прикрашають гілками верби, клена, буску, берези, луговими травами на знак того, що Святий Дух дає життя всьому створеному Богом. Зіслання Святого Духа – це є жива вода, а Ісус Христос є цією криницею, з якої ми черпаємо оцю живу воду. Тому я бажаю кожному, хто святкує це свято, я думаю, що кожен із нас відноситься з великою пошаною і трепетом до цього свята, щоб наповнялися тим Духом Святим, оновлялися на щодень у цьому Слові Божому, у Святому Причасті та в сповіді оновлялися Святим Духом. Я бажаю гарного святкування кожному і гарних та радісних свят.